Вітаю вас! Ви не будете, шановні глядачі, заперечувати, що ми часто удаємося до слова «зустрічатися», коли, власне, ніякої зустрічі немає і не може бути. Його помилково вживають як відповідник до всіх значень російського «встрічатися». Українське дієслово «зустрічатися» має вужче значення, ніж російське «встрічатися». Його слід уживати там, де справді йдеться про зустріч когось із кимось. Наприклад, через 5 років ми нарешті зустрілися. Або вони зустрілися, щоб поговорити. А такі речення, як, наприклад, у книзі зустрічаються цікаві факти, або у підручнику зустрічаються невдалі приклади, неприродні. Хоч усі слова українські. Зміст цих фраз можна краще передати так. У книзі трапляються, а не зустрічаються цікаві факти. У підручнику трапляються, а не зустрічаються невдалі приклади. Запам'ятайте, так буде українською.